власним твором «Татова сорочка» на сцені композитор, заслужений артист України Павло Мрежук. Я взяв у руки татову сорочку, і сльози покотилися з очей. Згадав своє дитинство, руки батька, його веселий блиск очей. Його міцне і сильне тіло, дитячих літ у слові ділі, ти був зірцем, вказавши шлях. Ти пішов небуття, не спитавши у нас, а назад вороття не буває. Але пам'ять у нас зітре навіть час, вона вічна, вона не згасає. Повиростали вже твої онуки, яких колись носив ти на руках. У них родилися ще гарні діти, вони продовжують твій шлях. Твоє велике добре серце, де вистачало місця всім, і те село, не спитавши у нас, а назад вороття не буває. Але пам'ять у нас не зітре навіть час, вона вічна, вона не згасає. Буття, не спитавши у нас, а назад вороття не буває. Але пам'ять у нас не зітре навіть час, вона вічна, вона не згасає. Вона не згасає.